1 серпня протимікробні ліки можна буде купити лише за рецептом. Як працюватиме нововведення і що про це думають пацієнти і лікарі? Збитки на 1 мільйон гривень. На Тернопільщині затримали людей, які виготовляли і продавали підробки побутової хімії. Біжу за Азовсталь. У Тернополі військовослужбовці, професійні бігуни та аматори долучились до забігу, щоб привернути увагу до полонених захисників Маріуполя. В одній з тернопільських аптек у черзі стоїть тернополянин Віктор. Чоловік розповідає, має підвищений тиск, тому п'є ліки від гіпертонії. Антибіотики, каже, купує дуже рідко, але завжди перед цим консультується з сімейним лікарем. Я рахую, що повинен давати лікар рецепт і відпускати тільки по рецептах. Фармацевт Сергій Березовський каже, в їхній аптеці люди рідко купують антибіотики без рекомендації лікаря. Він розповів, які медпрепарати беруть найчастіше. Буває таке, що питають, зразу самі хочуть не знати, що це собі антибіотик. Ми тоді запитуємо її симптоматику лікування. Якщо дійсно їй потрібна антибіотика, то радимо звернутися до свого сімейного лікаря. Противірусні йдуть, азитромицини, сумомеди. Це саме частіше в нас беруть. Десь колись капання, група цефалоспоринів. До змін у законодавстві, які забороняють продаж антибіотиків без рецепту, Сергій Березовський каже, ставиться позитивно. Я думаю, що це наближить нас до європейської системи, тому що наші люди привикли без рецепту самолікування. А це центр первинної медико-санітарної допомоги в Тернополі. У черзі на прийом до лікаря – переселенець з Херсона Михайло. Чоловік розповідає, медпрепаратів без консультації в лікаря не приймає. З лікарем вона як само приймати. Наталія Качунь працює лікаркою 14 років. Каже, протимікробні препарати можна виписувати лише після огляду пацієнта. В залежності від захворювання, від виставленого лікарем діагнозу під час огляду, але дуже часто бувають такі випадки, що пацієнти вже самі приходять на прийом і вже пропили декілька груп препаратів, зокрема протимікробного ряду. Тому це є не дуже добре, тому це є кращий випадок, коли лікар оглядає і відповідно зразу призначає необхідні препарати. Це досить добре. Ми готові до виписки рецептурних антибіотиків, і для цього у нас є усі ресурси, зокрема і техніка, і відповідні і документи. Нема в цьому проблеми. Виписувати рецепти на антибіотики лікарі почнуть з 1 серпня, каже медична директорка Тернопільського центру первинної медико-санітарної допомоги Надія Боднар. За її словами, робитимуть це в електронній системі охорони здоров'я. Буде вноситися інформація про огляд пацієнта, про лікаря, який призначення ці зробив, назва антибіотика, кратність, доза і термін прийняття цього антибактеріального препарату. Буде виписуватися електронний рецепт, і паралельно лікар буде вручати пацієнту в руки так звану інформаційну довідку, в якій буде відображено практично все те, що є в будь-якому рецепті. От, і з цією інформаційною довідкою пацієнт буде підходити в аптечну мережу, і в аптеці по цій довідці йому мають відпустити антибіотики, ті, які призначив лікар. На самій інформаційній довідці фармацевти будуть ставити початку погашено, тобто що відпущений вже препарат пацієнту. По цій довідці кілька разів підійти в аптеку, взяти ліки буде неможливо. Після перехідного періоду з нового року планується, що інформаційна довідка вже буде не обов'язкова, буде тільки виписуватися електронний рецепт, будуть підходити пацієнти в аптеку, отримувати ліки і лікуватися. Виписується в електронній системі не назва торгова антибіотика будь-якого препарату, а тільки діюча речовина. Будучи в аптеці, отам вже пацієнт зможе собі обрати саме ту торгівельну назву, яка йому підійде чи по ціні, чи він просто знає, що це хороший ефективний препарат. Ввести електронні рецепти на антибіотики Міністерство охорони здоров'я України планувало з квітня цього року. Через воєнний стан рішення перенесли, каже директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, внесли зміни до законодавства, щоб вирішити проблеми неконтрольованого продажу та нераціонального вживання антибіотиків. Це перший етап у впровадженні електронного рецепта на всі рецептурні препарати в Україні. У всіх цивілізованих країнах медикаменти відпускаються по рецепту лікаря. Це
і інша категорія препаратів. Ми поки що стартуємо із антибіотиків. Чому це необхідно? Тому що людина може сама собі назначати лікування, вона має доступ до аптеки, хтось їй щось там порадив, приймають, воно не допомагає, тоді звертаються в лікарню. Буває так, що 2-3 види антибіотиків вже перепробувала, і коли вона вже звернулася до лікаря, тоді вже виникла резистентність і невідомо, який антибіотик застосовувати. Богдана Савицька, Діана Ярошенко, Оксана Гліяш, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині зростає кількість хворих на коронавірус. Про це розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, за останні 2 тижні показники захворюваності зросли вдвічі, і щодоби медики фіксували по 30 хворих. Згідно прогнозів Всесвітньої організації охорони здоров'я, восени в нас повинен відмічатися зріст захворюваності на COVID-19. Але якщо порівняти статистику 2 тижні тому і зараз, то коронавірус зріс, випадки захворюваності на коронавірус зріс в 2 рази більше. Що сприяє цьому? Сприяє цьому, що люди мігрують. Люди повертаються з Європи. В Європі на сьогоднішній день вже йде великий ріст захворюваності. І, напевно, за рахунок цього в нас збільшується кількість випадків на ковід. За минулу добу працівники обласного центру контролю хвороб підтвердили 3 випадки захворювання на COVID-19. За словами Ольги Ярмоленко, в області циркулює омікрон. Омікрон, який вже змінений, він вакцинованих, це протікає легко, так просто незначна нежить і все. А поражаються та категорія людей, які хворі цукровим діабетом, гіпертонічною хворобою. Протікає він зразу агресивно, 39 температура, без інших будь-яких симптомів. Це один з банків на вулиці Лесі Українки в Тернополі. О 14:00 тут зібралися близько 30 людей. Серед них пенсіонерка Ольга Колодійчук. Почула, що дають допомогу пенсіонерам. Зайняла чергу. Черга велика була, того обіду міняла код в податковій. Сказали, що ноги стоють, чекають. І 6 години ранку. То була велика черга, то вже люди прийшли. Поряд у відділенні іншого банку також черга. Тернополянин Богдан стоїть у ній від 10 ранку. Мені сказали люди, що треба піти, бо таке є слух, що будуть, в кого нема 5 тисяч пенсії, то будуть додати. Стою, ну, і не знаю, що мені скажуть, що там має бути. Ну, коротше, перший раз йду, ніхто нічого не, ну, інформації конкретної нема. Тернополянка Людмила Бурміцька каже, дізналась в банку, як подати заявку, щоб отримати виплату від ООН. Мене спиталися, чи я маю такий телефон, де я зареєстрована в Дії. Дали мені реквізити. Я зайшла в свої реквізити, і я вже буду далі діяти, оформити через Дію цю допомогу. Працівниця банку Валентина Сольник розповідає, подати заявку пенсіонери мають самостійно онлайн. Працівники банку цього зробити не можуть. Ми видаємо реквізити до картки. І даємо інструкцію, як реєструватися на сайті. Заходити на сайт, є допомога. Заходити тоді в меню, допомога від міжнародних організацій, заповнюєте повністю заявку, паспортні дані, IBAN, цей рахуночок. Тоді заявку подаєте, вона обробляється. Через деякий час ви можете цю заявку потім переглянути, чи її прийняли. І все, тоді очікуєте зарахування коштів. Допомогу від ООН можуть отримати не лише пенсіонери, розповідає керівник відділення одного з банків Тернополя Андрій Назарків. По виплатах від міжнародних організацій, які на сьогодні виплачуються переселенцям, пенсіонерам, малозабезпеченим, багатодітним, грошова допомога буде у сумі 6600 гривень одноразово або 2200 гривень щомісячно. Це визначає міжнародні організації. Так?
Це по-перше. По-друге, на сьогодні банк не виплачує так ці кошти, виплачують організації. На сайті Міністерства соціальної політики йдеться, що наразі заявки для отримання допомоги від ООН подали 65 тисяч пенсіонерів. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Кіберполіцейські спільно зі слідчими викрили жителів Чортківщини, які виготовляли побутову хімію під марками відомих брендів. Бізнес облаштували у цехах недіючого заводу. Про це розповів старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Тернопільській області Роман Свірський. Одна із залучених осіб здійснювала адміністрування інтернет-ресурсу та різних тематичних груп в месенджерах з продажу побутової хімії. Також дана особа приймала замовлення від покупців та відповідала за доставку продукції через поштові сервіси та контролювала розрахунки з покупцями за поставлений товар. Крім торгівлі в мережі інтернет, реалізація контрафактних товарів також здійснена через два магазини. У ході слідства стало відомо, що пляшки та хімічні інгредієнти організатори замовляли через інтернет, а етикетки друкували на одній із фабрик. У ході досудового розслідування оперативники провели 10 обшуків у помешканнях, цехах та магазинах, розповів Роман Свірський. Було вилучено лінію з виготовлення контрафактної продукції, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, чорнові записи. Понад 30 тонн контрафактної продукції, підроблені етикетки різних торгових марок побутової хімії. Люди, яких затримали, від коментарів відмовилися. Сума збитків, завдана правовласникам, приблизно 1 мільйон гривень, розповідає Роман Свірський. За його словами, зараз вирішують питання про оголошення підозри учасникам справи. Роман Свірський каже, йдеться про шахрайство у великих розмірах і незаконне використання фірмового найменування. Ці статті передбачають позбавлення волі на термін від 3 до 8 років, а також штраф від 170 тисяч до 255 тисяч гривень. Електронні кабінети для голів ОСББ створять у Тернопільводоканалі. Там буде інформація про те, чи вчасно мешканці будинків подають показники лічильників. Про це розповів голова правління ОСББ Тернополя Сергій Лупак. Більшість співвласників не подають одночасно покази індивідуальних лічильників. Хтось подає 20-го числа, хтось 25-го числа, а по правилах треба подавати тепер останній день місяця або перший день нового місяця. Є випадки, коли, наприклад, я взяв інформацію по даному будинку, Семененка 5А, у нас є такі співвласники, які подавали останній показ ще в 20-му році. Буде розроблений електронний кабінет для голови правління ОСББ, де він може кожен місяць зайти в цей електронний кабінет, стягнути собі інформацію по багатоквартирному будинку і цю інформацію закинути в групу, бо, звісно, кожен будинок має свою групу, де співвласники діляться інформацією, отримають певну інформацію. І вже кожен сусід сусіда побачить, чому у вас проживає 6 чоловік, а спожили один куб води. На набережній Тернопільського ставу збираються люди у спортивній формі. Вони бігтимуть, щоб підтримати полонених та загиблих Азовсталі. Аби взяти участь у забігу, треба роздрукувати номер та прикріпити його собі на одяг перед пробіжкою. А потім опублікувати фото в соціальній мережі з хештегом «Run for Азовсталь». На старт очікує один із найстарших учасників забігу – 65-річний Василь Сидорчук. Я бігаю 72 року, в цьому році в мене ювілей, 50 років, як я закоханий біг. Тож до акції долучилися військові Національної гвардії України. Вони бігтимуть у формі та бронежилетах. Нацгвардієць Віктор каже, усі бійці мають хорошу фізичну підготовку, тому забіг не буде для них складним. Цей забіг для нас є, чесно, тут дуже важливий. Підтримати наших побратимів, які зараз знаходяться в полоні, бо люди вже почали забувати. Вже починається буденність, на те саме. Вже люди привикають до цієї війни, і це, чесно, дуже страшно. Так що біжимо, підтримуємо наших побратимів. Слава Україні! Молодшому учаснику акції 2 роки. Він буде бігти разом зі своїм батьком Сергієм. Це болісна тема для нас, тому що ми самі з Донбасу, тут як переселенці, я як волонтер. Коли дізналися, що буде такий марафон, ми не могли пропустити його якось повз нас. От. А це хлопчик мій, він постійно зі мною. То що, на старт? Стартують від набережної Тернопільського ставу. Рух транспорту в центрі міста частково обмежили. Патрульні поліції регулюють дорожній рух. Учасники акції, а це майже 200 людей, пробігли 3 кілометри, розповідає співорганізаторка заходу Олена Нікуліна. Мета у нас нагадати, перш за все, що полонені досі перебувають в жахливих умовах і потребують підтримки міжнародних організацій, доступу до зв'язку з рідними, бо зв'язку не було вже більше 2 місяців. Олена
Оксана з Маріуполя, каже, її чоловік – військовослужбовець полку «Азов». Зараз він у полоні росіян. Дуже сподіваємось на найшвидший обмін. В цьому напрямку дуже працює ГУР наш, допомагає максимально. Тобто вони роблять все, що від них залежить. Але, на жаль, російська сторона не зацікавлена в швидкому обміні, і тому все так. Але ми хотіли хоча б, щоб Червоний Хрест мав доступ до полонених, щоб просто дізнатися, в якому вони стані. Окрім Тернополя, забіг на підтримку військових відбувся також у Запоріжжі, Чернігові, Дніпрі, Рівному, Черкасах, Івано-Франківську, Луцьку, Львові та Хмельницькому. Мирослава Західна, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Бережанах на площі Ринок відбувся благодійний ярмарок. Таким чином збирали гроші на ремонт автомобілів для військових, які зараз на передовій. Про це розповіла співорганізаторка заходу Марта Дмитрів. У ярмарку взяли участь 8 людей. Це представники громадської організації «Пласт Станиця Бережани». Вони продавали солодощі, листівки і вироби з бісеру. Вважаю, що ярмарка відбулася успішно. Дівчата напекли багато смаколиків, які нам вдалося майже всі продати. А також вони підвищили рівень комунікабельності у спілкуванні з покупцями. Всі зароблені кошти підуть на потреби ЗСУ. Сподіваюся, що війна скоро закінчиться, але я думаю, ми ще будемо проводити благодійні ярмарки. Марта Дмитрів каже, під час заходу вдалося зібрати близько 10 тисяч гривень. 250 кілометрів пішки подолав 69-річний Віктор Чайка, рятуючись від окупантів на Херсонщині. У перші дні повномасштабної війни росіяни окупували частину області. У його село Приморське їхня колона зайшла вранці 24 лютого. 23 лютого вечором лягли ми. Це нормально, 24-го ми встали, вже нас прийшли, нас колона вже прийшла. Віктор Чайка покинув дім 21 березня, коли над Приморським почали літати ракети. 8 годин ще по городу ходив, а в 8:30 вже як гупнуло раз, другий раз. Заскочив, сумку забрав і пішов. Тікаєш десь, кущі, яму, кущі. З 7 годин вечора до 7 утра до траси не можна підходити. Сразу пристрелять, як собаку. Чоловік пройшов 5 російських постів. На кожному проводили перевірку. Пости через кожен метр, 300, пост. На третьому посту в мене забрали гроші, ті, що були. Забрали кілька автоматів і кусок хліба. У Нововоронцовці Херсонської області, де відбувалися бої Збройних сил України та окупантів, Віктор Чайка зустрівся з українськими військовими. Розповідає, вони допомогли добратися над підконтрольну Україні територію. В полі ночували, почали до Нововоронцовки підходити, почалась стрільба по нам. Полягали на березі, лежали десь півчаса. Під'їхали азовці наші, виходить з автоматом, вилазьте, ну а що вилазьте? Ми повилазили, голови повиставляли, як зайці, вилізли. Куди? Тікаємо. Нас на машину і за Нововоронцовку. Тепер тікайте, що вже по нашій території. У Дніпрі чоловік сів на евакуаційний потяг і доїхав до Тернополя, а звідси – на Шумщину. Звернення написала до своєї громади, чи бажав би хтось прийняти до себе внутрішньо переміщену особу. На той час наша староста Мирослава Євгенівна Чуйко була в місті Шумськ, і вона Миколаєвича з речами привезла сюди до нас, до сільської ради. І в ту хвилину зателефонувала Тетяна Миколаївна Гаврилюк. Прийняла у свою домівку Віктора Чайку жителька села Биківці Тетяна Гаврилюк. Про це її попросила внучка. Бабу, ну чого ви не хочете взяти? То ж у людей таке горе. Ну так, кажу. У нас же кімната є свободна. Давай візьме. Віктор Чайка хотів жити з родиною, якій він зможе допомагати по господарству. Нині чоловік порається на городі, доглядає пасіку. Треба постійний догляд. І дивилися, а прозівали маточник, і сім'я злетіла. Віктор Чайка розповідає, що за 2 місяці полюбив Тернопільщину. Херсонщина є Херсонщина. В мене не дуже багато зелені. Рядом зі мною Олешківська пустиня. Ну, а тут горки, пригорки, гори, тут зелень. Люди дуже хороші, дуже добрі люди. Міг би залишитися. Ну, життя покаже, що буде. Чоловік не знає, чи вцілів його будинок в окупованому Приморському. Зв'язку з сусідами наразі немає. Каже, головне – перемога. Її чекатиме на Шумщині. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.